Хотів би з вами серйозно поговорити на рахунок теми обов'язкової фіскалізації. Для чого це взагалі робиться і до яких наслідків приведе як для бізнесу, так і для держави. Додивляйтесь ролик до кінця, поділюся своїми думками. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб повністю безкоштовно отримувати юридичні консультації, контакти для запиту до мене за платними послугами знайдете на ролику. Ви знаєте, що з 1 жовтня 2023 року вводиться масова фіскалізація для всього бізнесу, який має розрахункові операції. А у цьому відео я хочу вам показати, на що вводиться ця фіскалізація та як податківці будуть слідкувати за бізнесом після того, коли у підприємців буде касовий апарат. Сам по собі касовий апарат – це пристрій, який в онлайн-режимі передає в податкову ваші продажі. Ви не передаєте залишки товару, не передаєте ваш прихід товару. Проте, наголошу, треба чітко розуміти, що касовий апарат в податкову передасть дані про вашу продажу, а саме, коли була здійснена продажа, в яку годину, що саме ви продали, який товар і який спосіб оплати був за цей товар – готівка чи безготівка. Тобто у податкової буде масив даних про продажі у вашому бізнесі, а також вони ці дані зможуть порівнювати з вашими конкурентами. В податківців будуть дані умовно про 5 однакових бізнесів в регіоні. 5 підприємців продають однаковий товар, 4 підприємці мають 80% безготівкової оплати та 20% готівки, а 5-й підприємець продає і у нього 100% продаж лише без готівка. Тобто цей підприємець вибивається із загальної маси і явно може зацікавити податківців, наприклад, через те, що не фіскалізує готівку. Давайте обговоримо відомі кейси, як вже зараз, ще до масової фіскалізації, податківці використовують дані касового апарату, щоб розкривати бізнес, який ухиляється від сплати податку. І я впевнений, що після обов'язкової фіскалізації з 1 жовтня кількість таких кейсів збільшиться у геометричній прогресії. Зовсім нещодавно податківці на своєму сайті поділилися одним цікавим кейсом. Поділюсь також з вами. Податкова побачила, що у підприємця у Київській області кведи виключно на роздрібну продажу. Проте спосіб оплати через касовий апарат тільки безготівковий, тобто клієнти платили по еквайрингу шляхом оплати картою. Вони вирішили провести серію контрольних закупок в такого підприємства за готівку і безготівку і порівняти ці чеки. В ході контрольної закупки податківці виявили, що ті фіскальні чеки, які вибивалися на готівку, хоч і містять всі обов'язкові реквізити фіскального чеку, і фіскальний чек виглядає повністю як офіційний документ, але по факту жоден з готівкових фіскальних чеків не реєструється в податковій. А всі оплати картою в податковій реєструються. Тобто бізнес придумав схему, що коли оплата йде картою, то це можна побачити у банківській виписці, тому краще такі продажі, в принципі, реєструвати в податковій через касовий апарат, а коли оплата буде готівкою, перевірити це і так буде важко, тому готівку взагалі зовсім не реєстрували касою, а каса імітувала видачу фіскального чеку на такі продажі завдяки внесенні певних змін в програмне забезпечення каси, і таким чином покупцю виглядало, що він має чек. Проте податківці шляхом аналізу реєстру продаж підозрілого такого підприємця зробили серію контрольних закупок, і тому розкрили схему ухилення від оподаткування через внесення покращень у касовий апарат. Також є й інший великий та відомий кейс, коли аналіз товарів у фіскальних чеках виявив серію магазинів Duty Free, які продавали за велику кількість товарів. Тимчасова слідча комісія при Верховній Раді, яка розслідувала ухилення від сплати податку за продаж підакцизних товарів, аналізувала фіскальні чеки, які видають магазини Duty Free і дивилась, що вони продають. Виявилося, що є магазини, які продають у одному фіскальному чеку по 35 пачок сигарет, що вибивається з загального ринку, та всі інші конкуренти продають значно менший обсяг на один фіскальний чек. Це дало можливість встановити порушника. Однозначно, ця практика щодо аналізу змісту проданих товарів буде застосовуватися і надалі, коли будуть аналізувати декілька підприємств у аналогічній сфері діяльності і приходити до того, в кого статистика відрізняється від аналогічного бізнесу, і відповідно ці бізнеси, які відрізняються, будуть у полі інтересу податківців.
До речі, хочу з вами поділитися новиною про те, що популярний програмний касовий апарат для чесного бізнесу Checkbox тепер доступний і на iOS. Тобто додаток можна завантажити на свій смартфон, iPad чи iPhone. Завантажити додаток можна в App Store, швидко зареєструватися, якщо ще досі цього не зробили, і все готово до роботи на вашому програмному касовому апараті Checkbox. Лінк на детальну інформацію залишу в описі до відео. Коли ви продаєте товари по касовому апараті, податківці завжди наполягають на тому, що касовий апарат і еквайринг мають бути поєднані. Тобто реквізити вашого посттерміналу, де ви приймаєте оплату картою, мають відображатися у фіскальному чеку. Коли реквізити терміналу відображаються у фіскальному чеку, це дає можливість податківцям у разі проведення розслідувань порівнювати коди продаж по еквайрингу та пробиті товари по касовому апараті. Зараз поясню трішки деталей, що я маю на увазі. Коли ви отримуєте у банку посттермінал для приймання оплати картою, ви заповнюєте анкету, в якій вказуєте, що ви будете продавати. Банк під ці категорії підбирає коди. І таким чином термінал приймає оплату картою від клієнтів під певною категорією товарів. Наприклад, в квітковому магазині це буде продаж квітів. В продуктах харчування це будуть продукти. В одягу це буде одяг і так далі, і тому подібне. Тобто кожен банківський термінал має зашифровану банківську інформацію про типи товару, за які цей термінал приймає оплату. Додатково у фіскальному чеку підприємець теж обирає товари, які продає, і фіскальний чек містить перелік проданих товарів. Таким чином, перелік товарів, які вибиті у фіскальному чеку, можна звірити з кодуванням платежу, який є в терміналі банку. Якщо вони будуть відрізнятися, умовно, ви взяли термінал на техніку, а по фіскальному чеку пробиваєте, умовно, продукти харчування, це теж може викликати підозри у податківців для проведення додаткових перевірок та розслідувань. Фіскальний чек фіксує також і годину проданого товару. Дуже важливо перевіряти, щоб ваш касовий апарат не мав проблем з обліком годин. Вже зараз, навіть на сьогоднішній момент, податківці активно слідкують, чи не продано алкоголь у недозволений час. Більшість місцевих громад мають рішення, яким визначають, коли можна продавати алкоголь. Якщо ви пробили фіскальний чек у недозволений час для продажі алкоголю податківці, в онлайн-реєстрі, звичайно, що це побачать по назві товару і по годині, у якій був проданий цей товар. Таке порушення тягне за собою адміністративну відповідальність, зокрема у статті 156 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено штраф у розмірі від 6800 до 12600 за продаж алкоголю у недозволений час. Також хочу акцентувати, що зовсім недавно Верховна Рада прийняла новий закон про захист прав споживачів, який там згодом набуде чинності, і він передбачає можливість клієнта поскаржитись на підприємця, тобто продавця товару, наприклад, у разі неповернення товару через сайт «Єпокупець». Тобто буде онлайн-площадка для спорів між клієнтом та продавцем без необхідності звертатися до суду. Коли це запрацює, ще побачимо, але клієнту буде достатньо завантажити отриманий фіскальний чек від продавця, щоб вимагати повернення. Клієнт зможе заявити, що йому товар не підійшов по кольору, фасону чи будь-якому іншому предмету, і відповідно в продавця не буде іншого вибору, як повернути товар назад. І цей механізм однозначно буде працювати у синергії з обов'язковою фіскалізацією, коли ви зобов'язані видати чек клієнту, а якщо не видали, за це буде передбачена податкова відповідальність. Якщо видали, то тут вже буде діяти закон про захист прав споживачів. Також мушу вам розповісти про кейс РРО та митниці. Однозначно податково буде бачити перелік всіх товарів, які офіційно розмитнюються. Разом з масовою фіскалізацією податково буде бачити перелік товарів, які продають роздрібні торгівці. Звичайно, є велика кількість товарів, які не можуть вироблятися в Україні, а отже вони імпортуються. Отже, якщо податково буде бачити, що певний товар продано 1 мільйон позицій в роздрібній торгівлі, а ввезено на територію України по митниці 500 тисяч позицій, то до торгівців цього товару однозначно будуть з'являтися питання щодо того, а де ж ви берете цей товар. Як бачите, ми з вами обговорили серію інструментів, який РРО створює для податківців. І лише в останню чергу це контроль за лімітом оборотів, який насправді теж РРО буде контролювати, і податківцям буде легше виявити реальний оборот бізнесу, оскільки всі продажі будуть фіскалізовані. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я поділився корисною інформацією для вас. Побачимось в наступному ролику, впевнений, він буде для вас корисний.